Привіт-привіт, я Валерій, це «На капоті» канал про те, як фарбувати авто. Не тільки фарбувати, але й ґрунтувати. І сьогодні буде дуже цікаве відео. Чому? Тому що багато запитань пишуть стосовно водних ґрунтів. Що це таке, звідки вони взялися і на що вони взагалі треба. Тобто на малярці всі там воду прибирають, а тут вода, да ще й в ґрунті. Ну, можна собі уявити, який нюанс, наче як гуаш. Але для чого він треба? В яких ситуаціях він нам може стати до нагоди? До речі, є телеграм-канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це телеграм-канал «На капоті». Раджу підписатись. Всі ми розуміємо, що ті матеріали, в яких є у нас розчинник, коли вони висихають, вони починають стягувати поверхню. Розуміємо. Да? І добре, коли у нас знизу підложка якась, вона у нас не розчинна. Коли у нас не розчинна, вона у нас буде виглядати нормально. Тобто можемо спокійно ґрунтувати, і у нас нічого не порве. Але є такі ситуації, взагалі знаємо ланосівські бампера, потім кришка від RAV4, пам'ятаємо, така RAV4 від Toyota. Тобто, коли ми дошліфувалися, наприклад, до нижнього ґрунта і починаємо ґрунтувати, у нас починає все по краям розривати. Тобто, погрунтувати спокійно неможливо. А також ситуації, в яких, наприклад, я ось собі взяв як варіант такий, там, де у нас дуже багато різних коржів таких там, да? І якщо ми почнемо ґрунтувати звичайним ґрунтом, в якому є розчинник, він почне нашу базу підрозчиняти, чи якісь старі ґрунти підрозчиняти, і потім стягувати, почне все рвати. І що нам робити в тій ситуації, в якій у нас починає все розривати? Що, який у нас може бути вихід? Всі знають там ці ґрунти, назву їх там, да? Всі знаємо ці ґрунти на водній основі. Один ґрунт є також альтернатива. Є такий ґрунт в Аремі, в компанії Аремі такий ґрунт називається гідрофіллер. Гідро, розуміємо, що вода, тобто і філлер – це наповнювач. Зразу скажу, що ці ґрунти мають всередині себе, вони мають воду. Якщо вони мають воду, тобто нам треба що зробити? Цю воду висушити. Тобто ці ґрунти не підходять для роботи мокрим по мокрому. Якщо ви нанесете ґрунт і з нього не вийшла ця вода, тобто не висушили, звичайно, на нього фарбувати не можна. Тобто ґрунт треба по-любому що висушити. Ми нанесли ґрунт, повністю висушуємо, шліфуємо, і тільки потім ми можемо з ним щось робити. Але розуміємо, що цей ґрунт, оскільки він на водній основі, він не дає антикоризійного захисту. Тобто розуміємо, якщо ми працюємо з пластиком, питань нема. Якщо ми працюємо з залізом, алюмінієм і так далі, треба розуміти, що голі частини металу треба обов'язково чимось перегрунтувати. Для цього варіанту дуже гарно підходить епоксидний ґрунт. Що я зараз роблю? Я нанесу тоненький шар на голу частину металу. Для того, щоб максимально не нанести його на старі покриття. Тому що навіть в епоксидному ґрунті, який є дуже гарним праймером, який ламінує всі поверхні, там, да, в ньому також є розчинник, і цей розчинник може нам все обмалювати. Тобто мені треба захистити голу частину металу, дати паузу, висушити його, а потім нанести на всю частину, вже наносимо гідрофіллер. І гідрофіллер у нас, він не обрисує це все, і буде гарно нам працювати такий, як заламінує поверхню. Після того, як він висохне, ми можемо його зашліфувати P400, P500 і спокійно собі фарбувати. Після того, як вилетів уже весь наша вода вся випарувалась, звичайно, ми можемо вже з ним його шліфувати, там, терти, і все, питань по ньому немає. Які нюанси стосовно сушки? Сушка в нього, звичайно, при 60 градусах він висихає за 30 хвилин, при звичайній температурі 20 градусів висихає за 2 години. Але для нього критична буде не температура, а вологість. Тобто, якщо буде дуже волого, там, не знаю, працюємо в гаражі, на вулиці йде дощ, то висушити його буде дуже важко. Тобто, розуміємо, що для нього буде критична вологість саме, а не температура. Тобто, якщо сухо, буде гарніше висихати. Тобто, звертаємо увагу саме на вологість. Чим прикольний цей ґрунт? Він знаходиться в літровій тарі, в нього немає ніякого розчинника, в нього немає ніякого затвердника, тобто ми собі відкрили його, розмішали, спокійно можемо себе наносити. Ґрунт, якщо ми його розвели, поставили десь в баночці закрити, він стоїть, він може стояти спокійно, закрити собі до неділі, офіційно до неділі, спокійно ви можете використовувати. Так, зазвичай в банці закрити, все розмішали, поставили, він собі стоїть і використовуємо в тих ситуаціях, коли у нас є вірогідність того, що нижні підложки можуть порвати.
Тобто використання розуміємо для чого. Звичайно, пістолет миється водою. Тобто розчинника мити ми його не будемо. Ми спокійно собі нанесли ґрунтовочним пістолетом від дюза від 1,6 до дюза 1,8. Нанесли його в два шари. Перший шар нанесли, паузу дали, висохло. Тобто блистіло, перестало блистіти, наносимо наступний шар. І другий шар наносимо. Товщина буде, звичайно, вона не буде великою. Це буде десь 40-60 мікронів, але цього достатньо для того, щоб це перекрити нам. Тобто непогано таке. Ну що ж, зараз приходимо, зараз піду підготовлю епоксидний ґрунт. Все побачите, буду наносити, буду дивитися і буду коментувати, як це все буде. Поїхали! Так, за епоксидний ґрунт я візьму солід із лінійки Professional Line, тобто розуміємо, що це вже взагалі щось таке топове. Звичайно, можна було взяти, наприклад, балончик Curie Finish, там, не знаю, в Тротоні можна було взяти балончик швидше, але якісніше працювати з двокомпонентними ґрунтами, і, в принципі, мені зручно з таким варіантом працювати. Нам його треба зовсім трошки, там, тільки метал прикрити. Все, йдемо наносити. Покажи збоку, що воно блистить. Оце ми вже прикрили голий метал. Зараз трошки підсушимо і зверху будемо наносити гідрофілер. Так, ну що, наш епоксидник вже підсох. Ми можемо наносити вже в цю зону, де у нас багато крижів, можемо наносити вже наш ґрунт гідрофілер. Так, стосовно ґрунта. Чим подобається, він дуже простий. Нема розчинника, нема затвердника. До речі, стосовно розчинника, якщо вам здається, що він дуже густий, то до нього можна додати до 10% розчинника, але який йде в водну базу, тобто гідромікс, який йде до системи Onyx від компанії REM. Ґрунт називається Hydrofiller 2. Чому 2? Тому що знаєте, що не один ґрунт вам не зможе дати таке задоволення, як два ґрунта. Жарт. І, до речі, як ви бачите, він у нас ВОК. Що значить ВОК? Напишіть в коментарях. Дуже цікаво, чому цей ґрунт є ВОК. Так, ну що, відкриваємо. До праці. Обов'язково буде, треба буде гарно його вимішати. Плотність ґрунта 1,5. І треба його гарно вимішати. Так, ну що, будемо наносити. Аварія. Зараз поміняю. Пістолет сухий. В ньому не повинно бути розчинника. Так, логічне запитання. Якщо ви спитаєте, а чого всі не працюють саме цим ґрунтом? Одні плюси, там, да? Не підриває, треться, все нормально там і так далі. Які тоді мінуси? А мінус, звичайно, один. В нього нема сухого залишка високого. Тобто в нього є там за два шари ми можемо отримати до 40-60 мікрон максимум. Тобто він не дасть 200 чи 300 мікронів. Тобто він саме для таких ситуацій, де у нас може отримати якийсь контур, де може порвати фарба там нижня. Там. Тобто ми для цього це використовуємо. Можемо нанести два шари, висушити, шліфанути, а потім ґрунт наповнювач, там гарну товщину дати. Тобто розуміємо для себе. Але не мокрим по мокрому, тому що в ньому що? Вода. Все, додаємо. Наливаємо скільки нам треба. Решта, якщо залишиться, залишаємо всьому. В тарі. Так, досить важкий. Треба уважніше бути. Та цього нам вистачить з головою. Але відходів немає, як ви бачите. Тобто, виходить, все, що ви не використали, можете назад залити, тільки закривайте, не забувайте, бо висохне. Пістолет звичайний, ґрунтовочний дюза 1,6. Тиск невеликий, тому що нам багато підґрунтовувати не треба. І наносимо. Цього достатньо.
Цього достатньо. Перший шар є. Зараз я його підсушу і додам ще один шар. Все? Так, ну що, перший шар у нас висох, і як ми бачимо, у нас нічого не порвало, ніяких контурів немає. Ми розуміємо, що воно висохло, в якісь моменти воно сіло, заламінувало, але нам ще треба додати ще один шар, але ми для себе вже можемо зробити висновок, що він не рве. Тобто ці всі поверхні, скільки там їх було, він їх не порвав, і це досить там пристойно. Зараз я нанесу наступний шар. Все, в принципі, те саме. І потім... Хто не примикався, буде бонус. Все, не жаліємо, спокійно нанесли і так далі. Все. Далі залишається тільки висушити і можна шліфувати його буде. А зараз приємна частина, то що я обіцяв, що у нас буде в приємній частині. Хочу розіграти цей ґрунт Hydrofiller 2 від RM. Щоб прийняти участь в цьому розіграші, треба бути підписаним на наш канал, поставити лайк, написати цікавий коментар, який набере багато лайків. Всім бажаю удачі, приймайте участь в розіграші, не забувайте дивитись наступні наші відео. Наче дитяча гуаш. Грунт просто з водою, все. Нічого, немає ніяких затверників, ніяких розчинників. Миється за допомогою води. Звичайно, коли ви помили його за допомогою води, потім ви витерли його насухо і треба знову перемити за допомогою розчинника. Трошки, зовсім трошки розчинника, щоб десь якщо щось десь залишилось, воно вимиє. Ну що, ґрунт підсох, можемо зараз його протестувати. Ну, в принципі, я впевнений, що там все нормально. Чіпляємо абразивчик, може бути 400, може бути 500. О, 500, бачите? Що я казав, нічого ніде не порвало, все рівно, все нормально, але розуміємо, що цей ґрунт не є наповнювач, цей ґрунт не є наповнювач, саме в повному сенсі цього слова. Маємо 40-60 мікронів, вони тут є, я 500 пробіг, навіть не протерся, бачимо, що трошки точно є, але її небагато. Ґрунт свої функції виконує, що і хотілося б вам показати. Ну що ж, переходьте до наступних відео, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати ваші запитання. До скорих зустрічей, пока!